Добрий день, маленькі друзі! Сьогодні ми з вами розпочинаємо музичні уроки, музичні заняття для діток в умовах карантину. Сідайте зручненько і слухайте. Красуня весна крокує по землі, приносячи радощі діткам та дорослим. А чи знаєте ви, друзі, що весна – це одна з чотирьох пор року? Давайте пригадаємо їх. Зима, весна, літо і осінь. Молодці! Ви, мабуть, любите всі відгадувати загадки, так? Тоді слухайте. А загадки будуть саме про чотири пори року. Тоді починаємо. Біле-біле покривало, по землі порозстеляла, все укрила нам сама, відгадайте, це... Звісно, це красуня зима. Молодці. Наступна. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, жовту свитку ліс вдягнула. Хто ж у нас вдягає в жовту свитку ліс? Ну, звичайно, це осінь. Наступна. Я пробуджую поля і заквітчую гаї. Прокидається земля і співають солов'ї. Всяк на світі мене зна, я весна. Так, відгадали, молодці. Давайте наступну загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила. Перші квіти принесла, чарівна моя весна. Знову загадка про весну. Добре, ще. Сонце пече, липа цвіте. Жито поспіває, коли це буває? Звичайно, це буває влітку. Ну і давайте ще останнє. Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквічую гаї. Кожен з вас мене впізна, відгадали, я весна. Молодці! А чи знаєте ви, як називається другий місяць весни? Правильно, другий місяць весни називається квітень. Вас запрошую на свій урок «Тітонька сова», де ви дізнаєтесь про місяць квітень. Здравствуйте, здравствуйте, мої дорогі малята! Ось і знову ми з вами зустрілися. Сьогодні черговий урок. Ах, як на вулиці тепло і сонячно. Це тому, що настав довгоочікуваний місяць квітень. І сьогодні ми будемо з ним знайомитися. Але спочатку повторимо те, про що дізналися на попередньому уроці про місяць березень. Березень – це перший місяць весни. Сонечко вже розтопило останній сніг, його теплі промені почали зігрівати землю, будучи після зимівлі всю природу. У березні на гілках набухають бруньки, починає рости молода трава і розпускаються перші квіти. З приходом весни прокидаються ті тварини, які впадали в зимову сплячку. З вирів повертаються перелітні птахи. Якщо в березні ворони миються в калюжах, це означає, що весна буде теплою. Це одна з народних прикмет. Зараз, дітки, ми з вами дивимось мультфільм про цей чудовий весняний місяць. Дивіться! В лісі пролісок зійшов, місяць березень прийшов.
Теплий вітер прилетів, він до нас весну привів. Пробудились мишенята, барсуки та ведмежата, і бруньки вже набухають, та листочки випускають, і співають навесні пташки радісні пісні. Стануть гнізда будувати, пташеняток годувати. Березень тепло дає, свято мами настає, мам своїх цілують діти і дарують перші квіти. А тепер прийшов час познайомитися з другим місяцем весни, з квітнем. У цьому місяці можна одягатися полегше, тому що сонечко з кожним днем пригріває все сильніше і сильніше. Дні стають все довшими, а ночі коротше. Тепер можна довше гуляти на вулиці, їхати на велосипеді, грати в м'яч або в іншу веселу гру. Чуєте, як всюди радісно щебечуть птахи? Яскраво зеленіє молода соковита трава, а різноманітні квіти радують око. Квітні з'являються перші комахи. То тут, то там починають літати метелики. У квітні є свої особливі прикмети. Якщо, наприклад, в квітні ранок туманний, це означає, що вдень буде ясна погода. А якщо на небі сині хмари, то це до тепла і дощу. Давайте послухаємо віршик про квітень і подивимося мультфільм про цей місяць. Що за день такий чудовий, наче різнокольоровий? Сонце в небі щиро сяє та маляток зігріває, що радіють погуляти, погойдатись, пострибати, їхати на самокаті по подвір'ю, а не в хаті. Весело птахи співають і дерева розквітають. Місяць квітень містом йде, всім веснянки роздає. Бажана прийшла пора, і поспішає дітвора серед веселих трелей до перших каруселей. Ось який чудовий місяць квітень, згодні малята. А мультфільм вам сподобався? Я дуже рада. Ну а тепер, мої маленькі друзі, час закінчувати урок. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення! Ось такий чарівний і квітучий другий місяць весни, який називається квітень. А зараз трошки порухаємось. Вставайте зі своїх місць рівненько, зробимо веселу руханку. Петри крильцями махає, на квіточки сідає, знов літає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, Петрик добре серце має, квіти спеку поливає, витирає вздовж гори. Лапки роблять раз, два, три, навіть як у ночі три. Лапки роблять раз, два, три. Петрик любить пострибати, дупою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори. Нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати. Сни колишуть раз, два, три, до ранкової бори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової бори. Вранці Петрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє! Раз, два, три!
всі. Трошки відпочили, сідаємо зручненько. А чи знаєте ви народну українську казку «Рібка»? Звичайно, знаєте. А зараз у вас буде змога подивитися музичну казку «Рібка». Сіяв у літку дід Андрушко рібку. У своїй господі на своїм городі росте рібка величенька, круглобока і смачненька. Будем тебе їсти, спечено у тісті і сиру в салаті. Будем наминати, гарно справимо гостину всій нашій родині. Виросла рібка дуже-дуже швидко, велика боката, дід зібрався рвати. Ухопив її за чуба, ухав, ехав, тупав, тупав, та засіла рібка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Андрушко бабу: «Гей, Марушко! Ану, ходи з хати, нашу рібку рвати». Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, та засіла рібка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Марушка свою доньку Мінку: «Ходи, Мінко, з хати, нашу рібку рвати». Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька баба за торочку, та засіла рібка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Крикнула Мінка: «Гей, собачко, Хвінко! Ану, гайда збуди, рібку рвати будем». Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, Мінка Мінку за спідничку, та засіла рібка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, цвітить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Гавкнула Хвінка до киці Варварки: «Ходи, кицю, з хати, з нами рібку рвати». Вхопив рібку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, Хвінка Мінку за спідничку, киця Хвінку та й за лапку, та засіла рібка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Варварка: «Ми
з хати, з нами рибку рвати. Вхопив рибку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінь-камінку за спідничку, кицю хвінку та й за лапку, мишка кицю та й за хвостик. Раз, два, три! Гукнули, та як потягнули, затріщала гичка, бризнула землечка. З-під землечки наша рибка вистромила личко. Вистромила личко, очка, носик, вушка. Та й упала наша рибка на діда Андрушка. Повалився дід Андрушко, та й на бабу, на Марушку. Баба, та й на Мінку, Мінка, та й на Хвінку. А собачка Хвінка на кицю Варварку. Ну а мишка Сіроманка хутко шусть у шпарку. Ну що, сподобалась вам казочка? Якщо у вас буде бажання, намалюйте малюночок до цієї казки. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, маленькі друзі!